Наслідки негоди жителі вулиць Липневої та Пушкіна намагаються ліквідувати власними силами. Копають біля помешкань мулові дамби, відрами вигрібають воду з подвір'я та свердловин. Кажуть, цього літа саме ці дві вулиці на околиці села найбільше потерпають від злив. На подвір'ї будинку номер 7, що на вулиці Липневій, вода сягає щиколотки. Це скважина в нас. Чоловік уже сьогодні три рази вибирав воду по 12-13 літрів. Домовласниця Надія Пазюк каже, комунальники вчора відкачували воду, але марно. Наступного ранку вона прийшла знову. Приїхав трактор, викачав воду у нас і там ще в одному дворі туди далі. І все. У їх мало шланги, 16 метрів. А що це 16 метрів? Куди він достане? Приїхали. А що ми зробимо? А що ми зробимо? У погрібі води повно, ось у городчиках повно. Я навіть як видите, не можу двері відкрити нормально, тому що це все просто муль. Ось так от. Подвір'я квартальної Катерини Григоренко замулене багнюкою. Підвал та колодязь із питною водою затоплені. Це третій мотор за всі оці наші... Ну це просто третій мотор за всі наші потопи, що були. Буду витягати. Добре, що переноски відключили, бо все погоріло, все струмом б'ється. Ось так нам потрібно ходити, щоб просто дійти та зачинити ворота. Для того, щоб просто дійти і закрити ворота. Пенсіонерка Віра Петрякова показує підтоплену теплицю. Тут вода, там вода, от там вся вода стоїть, там вулиця стоїть. І я просила вчора, і сьогодні просила, і сьогодні казала, ось казала, дайте машину нам, землі, ми перекриємо ход, в її знесе. Аби відкачати воду та багнюку з подвір'їв людей, у комунальному господарстві Біленьківської територіальної громади немає ресурсів, каже начальник місцевого житлово-комунального господарства Олексій Авдєєв. За його словами, у Біленькому понад 30 років не було таких дощів. Із проблемою масштабного підтоплення зіткнулися вперше. Смотрите, є один трактор з одної бочки. Є один трактор із однією діжкою. В неї можна закачати 4 куби води. Сюди вона може приїхати, але всю цю роботу одна не зробить. Це буде постійне катання, аби виливати кудись воду. Не на дорогу ж її викачувати. Зараз будемо узгоджувати це питання і пригонимо діжку. Жителька сусідньої вулиці Пушкіна Валерія Головченко показала, звідки тече вода. Тут у нас були заграждення. Тут у нас були огорожі, і вода хоч трохи затримувалася, а зараз все розмите. Вода тече і робить глибокі колії на городах. На подвір'ях людей – суцільний жах. Дорога, яку нещодавно асфальтували, повністю вкрита багнюкою. Нас постійно накривають тони води та мулу. Треба негайно вирішувати цю проблему. Об 11-й ранку на вулицю Липневу приїхали місцеві комунальники і почали відкачувати воду з подвір'їв людей. Працюватимуть, доки не приберуть її з усіх обійсть, пообіцяв місцевим жителям Олексій Авдєєв. Але сказав, що зібрати мул вони не в змозі. Звертатимуться по допомогу до місцевих фермерів. Нужно зробити водоотводний ров на ставок на двох вулицях крайніх, на Комсомольській, на Первомайській там і на Озерній. Треба робити водоотвод. За словами Олексія Авдєєва, на найближчій сесії громади депутати разом із місцевими фермерами розроблятимуть стратегію боротьби з підтопленнями та виділятимуть кошти на будівництво каналів для водовідведення. Адже від негоди потерпають жителі всіх 9 сіл Біленьківської громади. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.